Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаємо в ефірі Українське радіо «Миколаїв», в студії ведуча Галина Самойленко, за операторським пультом Любов Таран. Ми розпочинаємо програму «Радіо День», яку ви можете слухати на радіохвилі 92 FM Миколаєві та 105.9 у місті Первомайську. Також на сайті UA Миколаїв за посиланням МК «Суспільне медіа». А запис програми можна переглянути згодом на сайті UA Миколаїв за цим же ж посиланням МК «Суспільне медіа». Сьогодні 9 червня, вівторок, на годиннику 17 годин 16 хвилин. І в програмі «Радіо День» говоримо про літній відпочинок та нові правила роботи баз відпочинку. 5 червня уряд ухвалив рішення щодо чергового етапу послаблення карантину. Саме цей етап послаблення передбачає відкриття баз відпочинку, які заплановані на 10 червня. Про це повідомив на брифінгу вчора, 8 червня, міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Очільник МОЗу зауважив, що працювати ці заклади зможуть тільки в тому випадку, якщо будуть дотримуватися певних запобіжних заходів та якщо будуть розташовані в регіоні, якому дозволено пом'якшувати карантин. Всі бази відпочинку зможуть функціонувати з дотриманням правил, встановлених Міністерством охорони здоров'я, повідомив міністр. Втім, він наголосив, що в Україні досі діє адаптивний карантин, тобто рішення щодо послаблення чи посилення карантинних заходів ухвалює влада регіону, залежно від того, яка в конкретному епідеміологічна ситуація. Якщо є можливість переходу на наступний етап, тобто етап, який передбачає відкриття баз відпочинку, вони починають працювати, уточнив Максим Степанов. Наскільки Миколаївщина готова до відкриття туристичного оздоровчого сезону, ми дізнаємося у нашій програмі, а також про нові правила та умови літнього відпочинку. З нами на прямому зв'язку буде міський голова Очакова Сергій Бичков, Іван Кипін, заступник голови Коблівської ОТГ. Є коментар Андрія Дмитренка, голови Чорноморської ОТГ. Але все це згодом і загалом з ними разом ми дізнаємося про те, наскільки Миколаївщина готова до відкриття курортного сезону, якими є нові правила та умови відкриття баз відпочинку, чи готові наразі заклади дотримуватися усіх умов відкриття, та хто і як контролюватиме роботу закладів та дотримання відповідних норм. Перш ніж говорити про відкриття баз відпочинку, доцільним буде дізнатися, якою є наразі ситуація із захворюванням на коронавірусну інфекцію в Миколаївській області на сьогодні. Її нам прокоментувала Валерія Котовська, речниця Миколаївського обласного штабу з ліквідації наслідків коронавірусної інфекції. Станом на 9 червня в Миколаївській області вже четвертий день поспіль нових виявлених випадків захворюваності на ковід немає. Як було 309 хворих осіб, так є і на сьогодні. Нових летальних випадків не зареєстровано. Також в нас є одна людина за цю добу, яка одужала. Це чоловік із міста Южноукраїнськ, йому 56 років. Лікувався він в місцевій лікарні, а діагноз було підтверджено 28 квітня. Що стосується більш точної розбивки по районам та містам, в лідерах у нас, ну в антилідерах, так можна сказати, і досі залишається Доманівський район, 61 особа. Також місто Южноукраїнськ та Миколаїв, 53 та 55 осіб відповідно. Найменша кількість осіб зареєстрована в Снігурівському, Очаківському, Миколаївському, Казанківському, Вітовському районах. Також в там по одній особі, також Братський район, там 3 особи, та Арбузинський 6 осіб. Якщо брати людей, які досі хворіють, більш таких, мабуть, незахищених верств, більш таких цікавих, це діти та пенсіонери. Дітей у нас хворіє на даний час 13 осіб, 12 із них на амбулаторному лікуванні або ж на самоізоляції, ну, тобто в стабільному хорошому стані, в закладах лікування. Одна особа, по пенсіонерам у нас 21 особа, хворіє амбулаторно або ж на самоізоляції, знаходиться 17, в закладах лікування 4 особи.
В ефірі Українського радіо Миколаїв звучить програма «Радіо День». Сьогодні ми говоримо про відкриття оздоровчих та туристичних баз відпочинку на Миколаївщині. Чи готова і наскільки Миколаївщина до відкриття оздоровчих закладів, баз відпочинку? Пропонуємо послухати, що нам розповів Олександр Трайтлі. Це заступник голови Миколаївської обласної державної адміністрації. Він є керівником робіт з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Доброго дня, шановні гості в студії, шановні телеглядачі. Миколаївщина активно працює в напрямку початку оздоровчого туристичного сезону. Зокрема, як ви знаєте, відповідно до 392 постанови уряду, вже в нас відсутні обмеження щодо функціонування зон відпочинку, до яких відносяться в тому числі і пляжі. Крім того, в нас є ряд нормативних документів у вигляді постанови головного санітарного лікаря, які регламентують діяльність готелів, закладів розміщення та закладів харчування. Тому, в принципі, нормативно всі нормативні документи наявні, які дозволяють розпочати оздоровчий процес на території області туристичної. Разом з тим, нами для того, щоб поспілкуватися з підприємцями, з бізнесом, безпосередньо на місцях, за дорученням голови обласної державної адміністрації Олександра Васильовича Садніка, було проведено ряд виїзних нарад, де ми поспілкувалися з підприємцями, вислухали їхні проблеми, почули, де їм потрібно надати допомогу. Сьогодні я підписав розпорядження керівника робіт з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, де ми дали, крім основних моментів, які щорічно присутні при відкритті оздоровчого сезону, це проведення різних заходів в сфері ЖКХ, водопостачання, водовідведення, контроль води, пожежна безпека, безпека на водних об'єктах, функціонування лікарень, швидких і так далі. Є ряд додаткових доручень. Зокрема, ми передбачаємо створити при наших штабах в місті Очакові, у Березанському і Очаківському районах, передбачаємо створити відповідні робочі групи, які будуть здійснювати контроль за дотриманням всіх правил санітарних і протиепідеміологічних. До складу груп будуть, крім представників місцевих органів влади і активістів, громадськості і так далі, будуть залучені представники ДСНС, спецслужби, поліції. І вони будуть контролювати дотримання підприємцями вимог всіх постанов головного санітарного лікаря, а також за правилами будуть слідкувати за правилами торгівлі і так далі, щоб була дотримана соціальна дистанція та інші моменти, необхідні для дотримання всіх карантинних вимог. Крім цього, ми іще додатково дали доручення для того, щоб голови в Коблівській ОТГ, в Очаківській ОТГ, в Чорноморській ОТГ опрацювали питання для того, щоб залучити громадськість теж до допомоги поліції, залучити громадські формування, активну громадськість для контролю за дотриманням карантинних вимог на пляжах, щоб не було в нас стихійної торгівлі і так далі. А також доручили їм розробити механізми, як здійснювати розміщення людей на пляжах з дотриманням всіх санітарних вимог, санітарної дистанції соціальної необхідної. А також є в нас думка щодо того, працюємо над тим, як нам зробити в Кобливі, наприклад, першу дорогу курортну, яка прилягає до пляжу, чи взагалі зробити її пішохідною. Зараз ми з цим питанням працюємо. Отож, як щойно ми почули, Олександр Трайлі зазначив, що відкриття оздоровчого сезону передбачає дотримання певних норм та правил і, звичайно, контролю за їх дотриманням. Як все це виконувати на прикладі, нам розповість начальниця управління державного нагляду за дотриманням санітарних норм головного управління Держпродспоживслужби Миколаївської області Лариса Бурденко. Держпродспоживслужба працює тільки у спосіб та у межах, відповідно до чинного законодавства. Тому на сьогоднішній день в нас чітко прописано все, що стосується дитячого оздоровлення. В нас іде чіткий контроль, бо це передбачено перед кожним відкриттям, навіть кожної зміни, отримання певного документу, що дозволяє працювати закладу оздоровлення та відпочинку. Тому це питання йде окремо. Що стосується дорослого оздоровлення та відпочинку, наразі сьогодні вся відповідальність покладена на суб'єкта господарювання, який
Ну, знаєте, теж дуже зацікавлений, що все пройшло добре, тому що в цей період, коли така нестабільна ситуація щодо виникнення інфекції коронавірусу, вона заставляє і підприємців працювати по-іншому. Рекомендації, розроблені Міністерством охорони здоров'я, підписані постановою головного державного, доведені до всіх суб'єктів господарювання, проведені з ними наради. І ми запропонували суб'єктам господарювання практичну свою допомогу наразі, якщо будуть звернення від них для отримання цієї консультації, як відпрацювати в повному обсязі. Це ми говоримо сьогодні про розміщення об'єктів щодо розміщення людей. Що стосується закладів початку оздоровчого сезону, ми все ж таки чекаємо, бо Міністерство охорони здоров'я говорили про те, що будуть надані ще додаткові рекомендації від головного державного, то наразі, можливо, вони будуть. Поки що ми працюємо по тим нормативам, які є, і надаємо цю допомогу. Крім того, з метою контролю за дотриманням цих повноважень, а вони покладені на органи місцевого самоврядування, рішенням комісії ТБНС створюються комісії постійно, ті, що перевіряють, наразі, коли буде працювати ці заклади вже оздоровлення відпочинку. У складі комісії будуть органи місцевого самоврядування, органи поліції, органи ДСНС, органи Держпродспоживслужби. Ще таке питання, якщо вже є проблеми, якісь скарги, тоді теж можна звертатися за напрямком до Держпродспоживслужби. Ми продовжуємо програму «Радіо День» і якраз на часі дізнатися, як громади підготовилися до зустрічі відпочиваючих, наскільки вони готові, чи все відповідає нормам. Як я анонсувала на початку програми, з нами на зв'язку є Іван Кипін, це заступник голови Коблівської об'єднаної територіальної громади. Пане Іване, доброго вечора, ви нас чуєте? Добрий вечір, чую. Раді вас чути. Іване, скажіть, будь ласка, наскільки Коблево готове приймати відпочиваючих? І чи все завершилося, чи є ще ті питання, які потребують часу для вирішення? Я скажу, що в зв'язку з карантином бази ніякі дії не проводили. А після 22 травня в турборежимі почали готувати бази відпочинку. На сьогоднішній день бази відпочинку практично підготовлені. Я сьогодні об'їхавши бази, деякі бази готові на завтра приймати відпочиваючих в першу групу. Так що я би, користуючись випадком, хотів би запросити. По телевізору ми постійно чуємо запрошення на Прикарпаття та на Азов. І не раз я не чув про Південь України, ні Одеса, ні Миколаїв, ні Херсон. Так що база відпочинку Коблево-Рибачівка готові до прийому відпочиваючих, запрошуємо всіх. Щодо норм та нових вимог до дотримання у час коронавірусу? Вимоги дотримують. Є комісія, якою ми працюємо кожен день з базами відпочинку, тимчасові угоди, підписані Ляшком. Дотримуємося. Всі бази відпочинку повідомлені, і народ дотримується, сознательно йде на ці угоди. Пане Іване, щодо безпеки, порядку, ми до ефіру намагалися поспілкуватися з представниками Національної поліції, як вони будуть контролювати відпочиваючих, дотримання норм. Наразі ми не отримали коментаря. Скажіть, будь ласка, якою є у вас ситуація? Я кожен рік буду відправлені працівники міліції. І будемо працювати по дотриманню норм і правил. А щодо торгівлі, ви знаєте, питання стихійної торгівлі також цікавить відпочиваючих. Всі ж хочуть уберегти себе від зараження, а інші люди хочуть збути товар та отримати кошти. До контролю цього, яке ваше ставлення і що робиться в цьому напрямку? Із стихійною торгівлею будемо працювати, будемо розважати і ліквідовувати, тому що особливо із цим коронавірусом
Такими трагедіями будемо. Зрозуміли, пане Іване. Люди в самій базі відпочинку і відпочиваючі під групою негативно. Негативно, правильно я почула? Так, негативно. Дякуємо вам, Іване. Це був Іван Кипін, заступник голови Коблівської об'єднаної територіальної громади, який розповів, наскільки Коблів готове до прийому відвідувачів, відпочиваючих. Яка є ситуація у Чорноморській ОТГ, ми розпитали у Андрія Дмитренко. І ось, що він нам сказав з цього приводу. Ми, в принципі, закінчили питання аналізу договірних відносин, які у нас на сьогодні є, це вода, тверді побутові відходи і прибирання територій. Пляжі ми вже закріпили за суб'єктами господарювання для наведення порядку і створення, облаштування спасательних постів. Тому, в принципі, Чорноморка до прийому відпочиваючих готова. Але ситуація з карантином, слаблення, там незрозуміло, як працювати столовим, тому що на літніх майданчиках харчувати людей можна, але в столових нельзя. Але багато баз відпочинку вони не обладнані літніми майданчиками, а саме їдальнями. Тому поки що питання є. І саме головне питання – це дитяче оздоровлення. У нас найбільший заклад на території – це база відпочинку «Спортіум». На сьогодні, наскільки я розумію, дитячий відпочинок взагалі під питанням, чи буде він відкриватися. Дуже хвилює мене це питання, тому що база дуже велику кількість коштів склала в підготовку, в переобладнання, в виконання приписів Держпродслужби і інших служб, які є. І якщо вони цей рік не відпрацюють, а там приблизно 50 чоловік працює постійно, а в сезон значно більше, це в основній масі наші люди, ну може бути проблема. Тому сьогодні по дорослому відпочинку ситуація більш-менш зрозуміла, прогнозована, по дитячому поки що проблема. Це був Андрій Дмитренко, який розповів про проблему в Чорноморській об'єднаній громаді щодо відкриття сезону, мається на увазі дорослого відпочинку дорослих людей. І з нами на зв'язку є Сергій Бичков, це міський голова Очакова. Поцікавимося, якою є ситуація в Очакові, чи все готове для відкриття оздоровчого сезону. Алло, ви нас чуєте, Сергію? Ну, мы это готовы, но есть там некоторые нюансы по поводу контроля приезжающих людей. До сих пор не определились, будут люди ехать со справками оттуда, откуда они приезжают, либо это будет на месте как-то делаться. Поэтому наше предложение было по установке блокпоста на въезде в Очаков. Сейчас оно обсуждается в облгосадминистрации. Мы просим подключить пограничников, подключить полицию и наши местные громадские формулования. Таким образом, чтобы вести просто контроль за въезжающими, чтобы можно было понимать, куда человек приехал и где он будет размещаться на период отдыха. Это просто потом, если будет выявлен случай какой-то, нам легче будет это все потом отслеживать. А так, что касается города, то мы готовы. Коммунальные службы, пляжи, там заканчиваем последнюю зачистку песка, обследование дна. Я думаю, к 15-му, к выходным даже, к 13-му мы будем готовы. Пане Сергію, я щойно розпитувала у Івана Кипіна, заступника голови Коблівської ОТГ, щодо стихійної торгівлі. Якою є ситуація у вас? Ну, ми це готові, але є там некоторі нюанси по поводу контролю приїжджаючих людей. До сих пор не определились, будуть люди їхати зі справками оттуда, откуда вони приїжджають. Либо это будет на месте как-то делаться, потом наше предложение... Я зрозуміла, алло, ну, алло. Послушайте, она каждый год есть, и каждый год мы их ловим. На них коронавирус не влияет, на них санкционированную торговлю. Поэтому и в этом году будем привлекать, штрафовать. То, что по законодательству положено с ними делать, то и будем. А все остальные люди, которые там имеют объекты недвижимости на пляже, они будут размещены согласно закону, заключены договора, на вивоз мусора, вода, світ, каналізація, так далі. Дякуємо вам, пане Сергію. Це був Сергій Бичков, міський голова Очакова, щодо ситуації, яка є саме в місті, для того, щоб була можливість відкрити оздоровчий сезон із тими відповідними нормами та вимогами, які передбачені, прописані у законі. Продовжуємо програму на українському радіо, програму «Радіо День». І, звичайно, цікаво, наскільки бази підготовилися до прийому нових
чергових відвідувачів, ті, хто не побоялися після карантину відвідати табори оздоровчі. Ми поспілкувалися з адміністраторкою однієї із баз відпочинку, яка знаходиться, до речі, в Коблево. І ось що вона нам розповіла. Ми всі дуже стурбовані тим, що 10 червня розпочинається туристичний сезон, відкривається, відбудеться офіційне відкриття. Ми чекаємо на наших туристів, тому що рік був складний і дійсно кожна людина бажає відпочити. Ну а тут на місці ми маємо надати якісні послуги, перш за все, для того, щоб людина поїхала здоровою, перш за все, оздоровленою і на цілий рік. Це по-перше. По-друге, дійсно є певні вимоги, але наскільки вони будуть дотримуватися, це вже, як то кажуть, справа кожного з туриста, тому що ми як колектив, як персонал пропонуємо дійсно певні варіанти санації, тому що абсолютна санація – це місце загального користування, санузли. Кожному санузлі ми маємо поставити дезінфікуючі засоби, то правда, і воно вже є, ми готові. Маємо вимірювати температуру безконтактним термометром, і також ми готові це робити. Ну і по-третє, звісно, це носіння масок. Ну то вже, то, про що я говорю, що власна справа кожної людини. Як воно буде дійсно дотримуватися і робитися, тому що тут пляжна зона, і дійсно людина хоче засмагнути перш за все, ну то питання. Між тим, дотримуватися ось тих норм і стандартів, я вважаю, що мають всі. І до кількості важко ще сказати, тому що люди телефонують, і ми чекаємо туристів з Білорусі, ми чекаємо з найближчого зарубіжжя, це Молдова, Придністров'я, люди їдуть. У всякому разі бронювання є, але все залежить від того, наскільки ось цей вихід з карантину, він буде поступовий, і у нас не буде спалахів, знов таки, ну, зафіксованих випадків коронавірусу. Так, чекаємо, звісно, чекаємо, і хочемо, щоб цей сезон був вдалий, і щоб ми хоча б цим літом відпочили і набралися сил, і щоб кінець цього року все ж таки для нас був не таким стресовим, як його початок. Звичайно, здоров'я понад усе, але не менш важливим є і безпека. І на початку програми ми зазначували, Олександр Трайтлі сказав, що поліція повинна забезпечувати, вона відповідає за безпеку відпочиваючих, ну, звичайно, і пожежні. Щодо поліції, ми сказали, коментаря немає, а от щодо тих громадських об'єднань, які можливі, і взагалі як це буде відбуватися, пропоную послухати ще раз пана Олександра. Відповідно до своїх функціональних обов'язків, але разом з тим, наскільки я володію оперативною інформацією, у нас є близько 130 поліцейських і Нацгвардії, які закріплені будуть за Коблівською, Очаківським, ну, Березанським і Очаківським районом, будемо їх так називати, да, щоб, які будуть патрулювати саме прибережну лінію. А от на рахунок громадських патрулів, інформація, що звучала від пана Олександра, є різні бачення їх ефективності. От, наприклад, Андрій Дмитренко, це голова Чорноморської ОТГ, бачить в цьому інші плюси і, так би мовити, і мінуси. Поліція – це основне питання, не громадський порядок контролювати. Нам обіцяють зараз два чоловіки на табірну кошу. Це так називаємо придані сіли. Ми їх харчуємо за рахунок коштів місцевого бюджету, а в плані їх буде 4, укомплектовані повністю. Але, ну, на сьогодні, крім вихідних, на жаль, відпочивальників поки що нема. А громадські формування, от якраз громадські формування – це допоміжні формування, і вони, що ви ж розумієте, що, ну, які громадські формування, правопорядок повинні забезпечувати співпрацівники поліції, в яких є повноваження, в яких є, скажімо так, їхній ресурс, вважили впливу, і саме це люди навчені, і розуміють, як себе поводити в критичних ситуаціях, що робити в тих ситуаціях, то залучені громадські формувань ми дуже рідко, скажімо так, їх залучаємо до роботи по охороні громадського порядку. Тому що контингент, який приїжджає відпочивати, вони, як правило, на громадські формування уваги сильно її не звертають. Тому в нас уже традиційно, і цього року не буде виключення, ці питання будуть на національній політиці замикати.
Так, питання буде контролювати Національна поліція, але є ще людський фактор. Знову ж повертаємося до теми стихійної торгівлі, наскільки людям важливо самим обирати те, що вони купують і в яких місцях купують. А як буде відбуватися контроль з цього приводу, нам розповіла Лариса Бурденко, начальниця управління державного нагляду за дотриманням санітарних норм. Пропоную послухати. Що стосується об'єктів торгівлі, як ви говорите, то об'єкти торгівлі перевіряються планово та позапланово, якщо вони або є в плані, і або за зверненням суб'єкта господарювання щодо його бажанням, або по зверненню, обґрунтованому зверненню громадянина. І також буде перевірятися в тих комісіях, які будуть працювати на узбережжі. Але я так думаю, ви знаєте, в цьому році всі хочуть працювати, і суб'єкти господарювання, тому я думаю, що все-таки збудник, який не скриєш, і тому будуть створені максимально всі умови, і всі служби разом відпрацюють так, що все ж таки сезон пройшов спокійно. Дивіться, стихійна торгівля, ми проекспериментували зараз, і ви побачили, що керівники ринків, коли захотіли, вони змогли побороти цю стихійну торгівлю. Згідно законодавства, це чия територія, вони повинні забезпечити цей контроль, а також поліція і органи місцевого самоврядування. Я дуже сподіваюся, що буде плідна співпраця всіх служб цьому році. І таким чином не буде байдужих, і то тоді не буде стихійної торгівлі. Якщо ми не пустимо на пляж і будуть стояти перевіряти охорона. Якщо охорона навіть того майданчика, де вона буде бачити, що йде людина з якоюсь продукцією, і не буде байдуже на це дивитися, я думаю, що стихійної торгівлі там не буде. Бо достатньо одного разу викликати поліцію, щоб скласти протоколи. Тому я думаю, що дуже нестандартна ситуація для нас вижити цей період епідемії і оздоровлюватись. Я думаю, що це дуже відповідальна справа, і вона залежить від всіх нас. На цій ноті ми завершуємо програму «Радіо День», які сьогодні говорили про нові правила та умови відпочинку літнього. Бази, як ми почули, готові приймати відпочиваючих, а безпека також не менш залежить від кожного з нас. То будьмо обережними і приємного нам літнього відпочинку. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».